Добрий день, ми на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 28 травня 2021 року. Я знаходжусь в себе на дачі, це в Полтавській області, десь в 40 кілометрах від міста Полтави, центральна частина України. І наступила пора обробляти виноград перед квіткуванням. В основному перезимував у мене виноград непогано, і більше урону нанесли весняні заморозки, а були тут морози тоді, коли бруньки вже набухли, такі, що вода в відрах замерзала, на деяких сортах, формах винограду є деякі бруньки, тоді загинули, але те, що залишилось, його цілком достатньо, і я думаю, що врожаю в мене буде майже такий, як і в прошлі роки. Менше пагонів, більше, крупніші будуть ягоди. Обробляти я буду проти хвороб грибкових, найбільш розповсюджених, таких як антракноз, мільдю, оїдіум. Зараз я не спостерігаю яких признаків, яких будь-яких хвороб. Все листя чисте, зелені частини чисті. Багато зараз у соцмережах публікують і питання задають по поводу виноградного зутня. Єсть, нападає. У мене виноградного зутня немає. Немає виноградного зутня, немає інших шкідників. Раніше його дуже багато було, років 5 назад це була катастрофа. Була боротьба, примінення різних акарицидів, інсектицид-акарицидів. Але 18, 19, 20 рік я восени, після листопада, перед тим, як я лозу оце обрізав, поклав на землю, перед цим я обробляю таким препаратом 30D, концентрацією 400 мл, це 4% на 10 літрів води, на польський бак 12 літрів, два таких флакони. І всі зимуючі стадії цих шкідників цей препарат знищує. По дію на зимуючі стадії цих шкідників це аналог ДНОКа. Різниця в чому? Дуже велика різниця. ДНОК дуже токсична речовина, високотоксична. Його не дозволяється використовувати на приусадибних ділянках, на дачах. Це препарат для промислових насаджень. Ми ж такі дачники, що використовуємо. Високотоксичний. Це препарат 4-го класу небезпеки, абсолютно нетоксичний. Мало того, я ще місяць назад відкрив ще другу від нього лікувальну користь, переливав з великої каністри такі пляшечки цей препарат, тому що дуже добре ним користуватися. Так, тут 200 мл, мірка вже ето. І облив був руку. А сустави в мене хворі вже дуже давно, поліатрит призначено було. Поки там я займався цим препаратом, поки ж ліквідував розливи, пройшло хвилин, я знаю скільки, може 5, може більше. Потім витер сухою ганчіркою, робив це я в гаражі. Холодною водою питався, що то помить, але мити його безсмислено. Він якось, навіть з милом, рука якось висушується, але він так залишається. Але що я замітив, що болі в суставах прекратились болі в суставах буквально де-то через півдоби. Такий хороший препарат. Потім я й коліна мазав, і на ногах пальці, і вони не болять. Не болять. Сустави дуже хорошо становяться
та й вся рука, шкіра становиться така гладенька. От. Так що цей препарат ще можна використовувати не тільки для боротьби зі шкідниками, але й от для того, щоб ваші хвороби, от, їх дію звести до мінімума. Оце такий препарат. Використовуватиму я в баковій суміші для сьогоднішнього оприскування в концентрації дето приблизно 50-60 мл на 10 літрів води. От, і він виконуватиме функцію прилипача. От. Другим фунгіцидом, другим препаратом, яким я буду використовуватися, це фунгіцид Біошок. Це новітній препарат, розробка наших українських вчених. От зараз він проходить тестування в науково-дослідних інститутах, установах нашої країни, України. От. Державні іспити проходять. Я думаю, що вони в цьому році будуть закінчені. До наступного року він буде внесений в реєстр, і з наступної весни ми зможемо його придбати і користуватися. Мені дали оце 80 мл для того, щоб я також випробував його на винограді і інших рослинах. Це препарат на основі хлорокису міді. Тут ще інші компоненти є, які, ну, це ноу-хау фірми, вони його не розкривають, які дає йому дуже високу ефективність. Використовують це аналог бордоської рідини. І працює він проти всіх хвороб, проти яких працює бордоська рідина. На винограді це антракноз мільдю оїдіум, от на персики курчавость, ну, плюс різні гнилі. От, плямистості, на грушах, на яблунях парша, от, манільоз, на абрикосах, от, ну, на саду, на огородніх культурах, от, проти їх таких найбільш розповсюджено. Фітофтора на картоплі, на помідорах, от, хорошо діє проти цього. Проти цих хвороб цей препарат. Ну, багатьом може покажеться недолік, що він тільки контактної дії. А контактної дії він діє тільки там, куди попаде його розчин. Тому обробляти треба дуже гарно, щоб пропусків не було. Вся поверхня зелена рослини повинна бути вкрита баковою сумішю. Ну, а препарат 30D, він чим хороший, що він забезпечує прилипання до рослини, рівномірне розтікання, менше стікає з зелених частин, з листя цього препарату. От. І тому його ефективність посилюється, немає лишніх втрат. От. І якщо так вони рекомендують на 10 літрів води використовувати в основному 40 мл, ну от винограду 40 мл, да, посадовим культурам. От, то в місці з препаратом 30D цю норму можна зменшити, от, де до 25-30 мл на 10 літрів води. Проти виноградного зудня, який зараз багатьох дуже напрягає, я нічого не буду додавати, тому що в мене його немає. Як я вже сказав, 3 роки підряд восени бризгають цим. От, і всі шкідники знищуються. Але в кого є виноградний зудень, то хорошо додавить отакий препарат, який називається Фітофер. Це біологічний препарат, також 4-го класу небезпеки, клас небезпеки. От, тобто він не токсичний для людей. Клас небезпеки цього 3-й клас. Ну, 3-м класом є сода пищева, яку ми споживаємо, сіль кухонна. От, тобто, виходить, у вас розчин, який не є таким дуже небезпечним. Ну, а якщо, значить, концентрацію треба брати на 10 літрів води 20 мл фітоферма. Ну, якщо такого препарату нема, а зудень себе проявив дуже багато, вообще, його, якщо тільки його дуже мало, декілька листочків, достатньо ці листки зірвати і
спалити. Так, не кидайте на біля рослини, не так, що зірвав і кинув на землю. Ні, треба його зібрати і спалити. Ну, крім фітоферма, можна використати будь-який інсектицид, акарицид або акарицид. Наприклад, дуже ефективно в свій час я користувався карате, злоном, іншими препаратами, але то препарати вже високотоксичні. А от така композиція, от 30D, якийсь фунгіцид, дуже гарно зараз працює хорус. Ну, а тепер я буду готувати робочий розчин. От, покажу вам, як він готується, як розчиняється цей препарат Біошок. От, ну, а далі оприскування. Готую робочий розчин. Значить, в цьому відрі я буду розчиняти Біошок. А тут, сюди я налив десь літрів 5, мабуть, води, 6. А розчину буде 12 літрів, сюди дето з літр. Тут я буду розчиняти, підготовувати препарат 30D. Сам препарат Біошок, от, його потрібно дуже гарно розколотити. Тут ось така якась, бачите, маса. От, воно прийме от такий колір. Ну, дозування робиться за допомогою шприца. От такий шприц у мене є на 20 мл. Ну, наберу раз 20, раз 10. Так, ну от 20 мл. Раз. І ще 10. Помию шприц. Розчиняється він гарно. Получається от така рідина, бачите, голубого кольору. Тепер препарат 30D. Руки, які м'які стали, еластичні. І оце зранку цей сустав, як будь-то би такий туговато працював. От раніше я робив постійно масажі, а тепер, дякуючи оцьому препарату, ну, тут десь 150 мл, десь 50-60, так, на око. О, достатньо. Треба розмішати. І перемішуючи, додаємо потихеньку. Ну, сумісність тут забезпечена, от, тому я так лью, не дуже провіряючи. Але якщо ви використовуєте якісь препарати, де ви не знаєте, як вони сумісні, от, між собою, то потрібно десь потихеньку, в невеликій кількості їх змішати, подивитися. Якщо розчиняються добре, то можна використовувати. Це така перевірка. А якщо відбудеться якась реакція, чи образуються якісь комки, то, звичайно, такі препарати в місті використовувати не можна. Краще, ну, наприклад, оце ж можна було б додати тіовіджет сірку проти оїдіума. От. Але не знаю, як вони суміщаються чи не суміщаються. Тому я роблю зараз оприскування тільки проти антракнозу і мільдю. Ну от. Тут, виходить, в мене десь 10 літрів. От. Розчин готовий. Потім частину цього вилью в оприскувач і ще добавлю 2 літри води і розколочу для того, щоб було 12 літрів. От. Ну, як наливати в оприскувач, я показувати не буду. Нічого цікавого в цьому і складного немає. Головне це зробити розчин робочий, такий, який потрібен.